нас доганяють і обганяють. Ну то й нічого страшного. Таких бачили ми гонщиків не одного разу. Подобається мені така навага. Але це ще не пустеля. Як зазначено в довідниках про Burning Man, саме фестиваль розташований у пустелі. Власне, організатори і чуваки завзяті, котрі його вигадали, вони перепрошують і дуже благають не називати Burning Man фестивалем, як я вичитав на їхньому сайті. Вони це вважають івентом, як власне й було започатковано цей величний і незабутній для багатьох митців такий от захід. Отже, цього року, як ми пам'ятаємо, тематика цього івенту значиться як робот. Я навіть склав цілу прицілющу пісеньку. Пісеньку наймення робот. Трохи вона відгалужується від самого змісту фестивалю, чи то пак івенту, перепрошую, але має на меті її всередині своєї суті тексти, пов'язані з роботизацією. А звучить вона приблизно так. Роботи повдягали чоботи. Гей, начальник! Ой, щось мені ця мелодія не туди пішла. Ой, не в ту пельку пішла. Мелодія ця. Не вада така нам, як надо, така, як нам треба, кончий до неба.